Союзники передадуть Україні винищувачі. Це думка міністра оборони України Олексія Резнікова. У відповідь на це журналіст німецького видання Bild нагадав урядовцю про відмову канцлера Німеччини Олафа Шольца надавати Києву бойові літаки. Резніков відповів, що чув подібне і раніше, але рішення партнерів згодом змінилося. Я пам'ятаю, що Німеччина не хотіла посилати танки. Зараз у моїй країні є леопарди. Я особисто тестував леопарда з Німеччини. Я впевнений, що у нас буде 2-3 типи винищувачів. Один з типів стане головним. Це залежить від того, який найкраще підійде для України. Для наших аеродромів, для наших інженерів, для обслуговування. Олексій Резніков, міністр оборони України. Валерій Романенко з нами на зв'язку, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Вітання вам, доброго дня. Доброго дня. Пане Валерію, стосовно отримання цих літаків різних типів, поки що ми не можемо сказати, що саме, але на вашу експертну думку, які літаки, які винищувачі згодом може отримати Україна і від яких країн? Все ж таки для нас найбільш цікавим і найбільш вірогідним є американські F-16. Хоча загалом, ну, якщо шведи згодяться нам передати винищувачі, це теж буде непогано, але це буде тимчасове рішення. Бо ми маємо все ж таки орієнтуватися на натівську техніку і, перш за все, американську техніку, бо потужності виробництва бойових літаків найбільші у Сполучених Штатах. Щодо європейських типів, типу Єврофайтера, то там, на жаль, невисокі і можливості випуску цих літаків, і забезпечення їх, бо їх випускає такі, ну, не єдина країна, а цілий ряд країн, і можуть початися різні політичні ігри щодо того, що я там чогось не дам, бо я там, значить, там не хочу цього давати, мої політичні партії в нас проти цього. Тобто все ж таки орієнтація, на мій погляд, має бути на Сполучені Штати, на найбільш популярний у світі і у НАТО винищувач F-16. Хоча мені подобаються більш інші типи, але, ну, поки що це єдиний реальний тип. Ну, насправді, Олексій Резніков, міністр оборони України, цікаво висловився. Він же сказав так, що це залежить від того, який найкращий літак, мається на увазі, підійде для України, для наших аеродромів, для наших інженерів, для обслуговування. А який, на вашу думку, літак найкращий для наших аеродромів, для наших інженерів і для обслуговування? Ну, для нас найкращим типом був би F-18, який палубний літак і має міцне шасі. Але, ну, на жаль, значить, його мало використовують європейські члени НАТО. От, наприклад, в Європі цим літаком послуговується лише Фінляндія і, здається, Іспанія. Можу помилятися. А, Швейцарія ще використовує цей тип літака. А от F-16 знаходиться у більшості натівських країн. Ну, от. Я вже не кажу про Туреччину, бо Туреччина, вона так, начебто й НАТО, але не дуже нам допомагає. Ну, під західний літак потрібно переобладнувати аеродроми суттєво чи ні? Ну, під всі наші аеродроми треба обладнувати під стандарти НАТО. Це означає, що наші злітно-посадкові смуги і руліжні смуги аеродромів мають бути гладенькі, асфальтовані, а не складені з плит зі стиками, значить, які ми маємо зараз, і на яких натівські літаки легко можуть поламати шасі. От. Крім того, значить, в натівських літаків, як правило, значить, повітрозабірники їх реактивних двигунів знаходяться досить низько, і нам доведеться звертати особливу увагу на чистоту цих злітно-посадкових смуг. З чим ми можемо впоратися, і Словаччина так вважає, наші Збройні Сили України, до речі, Словаччина може стати першою країною НАТО, яка передасть нам, ну, не F-16, але Міги, які в них всі є, це 10 літаків. Стосовно того, чим нам можуть допомогти ці 10 літаків Мігів, пане Валерію, як ви вважаєте? Тому що, ну, словаки кажуть, що українці здібні і управляти цими літаками, і ремонтувати їх, що саме в Україні є всі можливості для того, щоб це робити. Абсолютно вірно. Цей літак у нас на озброєнні ще з радянських часів. І підрозділи, які його використовують, теж опановували їх ще за радянських часів, тобто понад 30 років. Вже покоління, знаєте, батько літав і син літає на тому самому літаку. Да? От. А щодо словацьких літаків, там, на жаль, боєздатних лише 4 машини, ще 6 машин –
нам потрібно буде пропускати через авіаремонтний завод, бо вони там всі 10 трішечки відрізняються обладнанням. От, і ну, це добре, що ми їх отримаємо. Ми трішечки кількісно поповнимо наші втрати, трішечки, да? Бо все ж таки, значить, 10 машин – це не порівнювано з нашими втратами. Ну, от. Але якісно в нас картинка не зміниться. Як ми не могли на рівних вести повітряні бої з російськими винищувачами, так і не зможемо. Як ці винищувачі не могли високоточною зброєю працювати по наземних цілях, так вони і не зможуть цього робити. Тобто, якщо ми хочемо якісно змінити стан справ, нам потрібні винищувачі західніх типів. А краще один винищувач, бо всі винищувачі західні, вони багатофункціональні і загалом схожі за тактико-технічними характеристиками. І 2-3 літаки нам, розумієте, ну, літаки – це не танки. От. Це набагато більша номенклатура, значить, запасних частин, якими треба ці літаки, ну і інші там параметри, значить, потрібні для обслуговування цих літаків. Тобто, я думаю, що ми все ж таки зупинимось на одному, максимум на двох типах. Цікаво також ваша думка з приводу ось цього літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50У, так, по-моєму, він називається, який в Мочулищах начебто був уражений. Тут, от, знаєте, є і різна думка військових експертів з приводу того, чи змінює це щось суттєво в стратегії застосування цього літака для виявлення цілей в Україні, чи не змінює? Чи це легко замінити цей літак, пригнати його знову в Мочулищі? І чи потрібно його взагалі в ті Мочулищі приганяти? Ваша думка яка? Нічого це практично не змінить. Дійсно, за тиждень-два прилетить інший літак цього типу. Росіяни мають деякий резерв цих літаків, але цей резерв невеликий. Постійно вздовж наших кордонів, значить, на аеродромах використовуються три таких літаки. Один в Білорусі, другий десь в Курську чи Білгороді на аеродромі знаходиться для моніторингу північно-східного для росіян, північно-західного для росіян кордону, і один знаходиться десь в південних областях, Краснодарський край, Крим. От, значить, зараз в них було 7 таких літаків, залишилося 6, тобто вони зможуть ще один літак пригнати в Білорусь і продовжити моніторинг нашої території. Наскільки це критично? Ну, розумієте, це літаки, які слідкують за нашим повітряним простором і частково за нашим пересуваннями наших військ приблизно на глибину, ну так десь 100-150 кілометрів, це для наземних військ, і до 600 кілометрів, якщо ми піднімаємо в повітря літак там типу Ан-26 з великим розміром фюзеляжу, винищувачів лише на 300 кілометрів там. Крім того, вони спостерігають за польотом крилатих ракет, які запускають російські літаки. І вони можуть відслідковувати, де ми ці ракети збивали, позиції наших зенітних ракетних комплексів. Тобто вони все одно небезпечні і, на жаль, вивід з ладу одного літака ситуацію не змінить. Спасибі, пане Валерію, дякуємо дуже. Авіаексперт Валерій Романенко був з нами на прямому зв'язку.